Бажаю здоров'я! З вами 333-й бронетранспортер. Кажуть, що якщо ви хочете виростити з дитини справжнього чемпіона, то з ним потрібно займатися спортом ще з дитинства. Рота, перше ранкове відео заряджай. Вогонь! О май гаш. О май гаш. О бой. You probably dead. Але, здається, спорт – це не для всіх. О май гаш. О май гаш. О бой. You probably dead. Ех, маленький гравець збірної України з футболу підростає. О май гаш. О май гаш. О бой. You probably dead. А взагалі чого він сміється? Може хлопчик взагалі не в гольф грає? Звідки він знає? О бой. You probably dead. Наше друге ранкове відео також про спорт. Рота, друге ранкове відео заряджай. Вогонь! Коли гра, ну, не дуже цікава. Тобі немає діла до футболу, коли... Нужно построить зиккурат. Наше третє ранкове відео про марнотратство. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! А потім вона скаже: «Любий, в мене смартфон зламався, а там новий айфон вийшов». Рота, струнко! Це був завершальний відеоролик на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були кумедні відеоролики з інтернету та я, Руслан Бронетранспортеров. Вільно! Розійдись!